Всім привіт, дорогі друзі, ви на каналі. Ми на українському ігровому каналі, з вами Назад. І сьогодні будемо грати Last Day on Last Day Survival on S. Ой, не так, то Last Day on S Survival. Так, от, і коротше, заходжу, я такий дивлюсь, безплатний кейсик. Тут що посмотреть? Ви вже накопали, чим більше ви. Ага. Ясно. Якийсь кейсик, думав, він безплатний буде. От. Тут подивлюсь по магазину. Якийсь кейс. Опа. Видно, видно, все. Просто подивитися, вирішив. То я навіть ще не забирав. Ну окей. Давайте, коротше, йдемо, полутаємось у тому лісу. Мені треба просто. І ще тут був лут. Лутик був. Ну я його профукав. Два лута. У мене енергії не було. Не хватило енергії. І я не добіг ні до одного лута. І тому такі от діла, пацани. Ай, на жаль, це так. На жаль, це так. Не знаю, може там би був якийсь би шанс знайти класну збройку або ще щось. Так, що у нас тут? Давайте добудемо дерево. Добули перше. Не знаю, я вже зробив хату для щенка, я вже зробив. І вже, як бачите, я вже десь 12-й левел. Прикольно. От. О, єс, я знайшов то, що мені потрібно, ту детальку. Вона дуже потрібна була. Ну, можемо взяти все по можливості. Ну що, можна взяти? Опа, якийсь знак, давайте попробуємо. Якийсь фуфловий знак. Ну, бачите, розробники жлобські. Розробники такі, вони жлобяри, шиті. Як бачите, їм жалко віддати якийсь талант. Тому у нас талант тупий дуже. Ой, я тільки що прийшов від стоматолога, то капець. То капець. Опа. Ну, можна то взяти і то. Так. Мені ще в сумці треба лишити місце для камнів. От. Приб'ємо зомбака. Я із зомбака ще одну карточку в бункер дістав. Прикольно. Ну, не звертайте на попугаїв, то дебіли. А, і будемо ще збирати тканину. Тканину ще будемо збирати. А, файно. З нею можна бинти зробити і полікуватись трошки. Нічого. Фігонько якось зараз. От, позбираємо трохи тут чогось. Мені, знаєте, що треба? Дерево. Дерево добути. Дуже багато. Бо інакше... Не знаю, не вийде ограбити ігрока. Не знаю, я хотів ще в цій серії піти і бахнути бункер, але я не знаю,
Що буде? Не хватає камінька. О. Все, камінчик взяли. Зашибісь. Опа. Все, готово. Два відсотка полетіти додаткове бревно, то капець. Треба бути одною з 50 людей, одним з 50 людей, хто кому повезе. Бачите, ще поки що удачі нема. Йо-моє, пацани. Ви тільки подивіться, скільки тут зомбі. Скільки тут зомбі. Тут зомбі просто дофігіще. За якось такий, отак прям іду, облутаю зомбі, лутаю зомбі і такий, опа, карточка, в бункер Браво. Скоро ручка зламається, погано. Ой, зараз буду 13-м левелом, о, файно. Інвентар повний. Давайте викинемо ту фігню, вона нам не пот... Блін, то ж цей було... Для щенка я забув, ну капець. Нічого страшного, найдем в следующий раз, найдем, надіюсь. Напевно. То капець. Мені ще так лишалось мало. Ну не знаю, постараюсь знайти наступні серії, може найдем детальку ту. Якусь таку ліву детальку знайдем. І все. Або якщо зараз будемо лутати. Будемо, може зараз лутати коробку, і там може щось попастись. Ну я безпаливний. Так, вже оружка ламається. Вже оружка ламається. Погано. Дуже погано. Зараз до нас можуть прилетіти виживші. А можемо і всю карту пошукати і знайти того олуха, бота. Як повезе, як говорять. Ось фігня. А, все, хватає. 300 дерева, думаю, нормально. 300 дерева саме то. І чуть-чуть позбираємо тих листочків. Буде саме то прям. От, позбирали пару листочків, облутали все. Давайте ще підемо в бункер, або ще щось. Або на якийсь лут, або в бункер. Скоріше всього. От. Надіюсь, може якийсь лут буде. О, є щось. Надіюсь, цей самоліт. Ай, фігня якась. Ліпше туди не йти. Я раз туди пішов, мене убили. Біжимо до хати. Що у нас там відкрилось? Нічого. Ну, давайте я зараз зроблю плотницький стіл. Ну, стіл, дошковий стіл. І будемо робити дошки. Так, так, що у нас? Ніченька. От, як бачите, я тут собачу будку ще не зробив. Тут ціле будище, я б сказав. То я видалю. У мене дофіга дерева.
Шеде. Бачу. А тут. Бачите, три карточки. Я якось дістав звідкись. З-під землі, я б сказав. Якщо щось, то лишимо собі. Так, що там у нас? Який рецепт? 5 металу і 5 металевої руди і 10 дерев. Окей, робимо. Лишаємося тоді отут. От. І тепер ставимо плотницький стіл. Отак. Таким чином ставимо його. Рецепт. Давайте подивимось. Поняв. 5 дерев хіба? Розділити. Ось так. Ось так. Ось так. Окей, все. За нас, короче, привид працює. Працюй, привид, давай. Не підведи нас. Як бачите, тут мені не вистачає хіба тих 5 дерев і от того болтика. Щоб чуть-чуть я б зміг той болтик поставити сюди і все. Я би будку міг зробити. А я профукав його тільки що, як ви бачите. Давайте тако. Йдемо зараз в бункер бета. Я візьму з собою всі самі мощні оружки. І саму топову броню. Броня, я не знаю, чи буде в мене. Але оружка в мене є точно топова. Так що давайте зайдемо. Ще раз зайдемо. Окей, я зараз перемотаю. От, коротше, друга не, я вже зайшов сюди. У мене вже все є. Екіпіровка є. Ліки є. Жрачка є. І карточка є. І запасне оружие. І запасна зброєчка. От, коротше, заходимо ми. Мені самому інтересно, що там буде. Зараз похаваю один разок. Мені треба. О, капець. Зараз чекаємо загрузочки. От, коротше, я зайшов сюди. Треба карточку. Я не знаю, чи йти зараз мені туди, чи не йти. Боюсь трохи. Знаєте, візьму пестик на всяк випадок. Давайте відкриваємо. Йо-моё, пацани, подивіться, що там. Опа, все, короче, нам вже пандос. Треба їх вивезти. Капець. Звідки вони взялись, я взагалі не знаю. Це погано. Нам треба зараз взяти ліки. Ліки, щоб швидко вилікуватись. Нас зараз приб'ють зараз, я б сказав. Нас можуть прибити за один раз. Чого так довго грузишся? Все, давайте так от. П'ястик може зараз. Все, заходимо. Заходимо зараз тако, быстренько беремо, стріляємо швидко по ним. Убиваємо там пару зомбаків і тікаємо зразу. Якщо у нас мало ХП, я тако, беремо зразу, лікуємось і тікаємо. І так по чуть-чуть. Може пропадуть ці зомбі, не знаю. Ну, я дивився, що в бункер Браво хороший лут. Дуже файний лут. От. Так що, надіюсь, він мене не розчарує. Де вони поділись? Я щось завис, пацани. Ага, зараз розберемось. Коротше, як і ожидалось, я все профукав. Не знаю, як то сталося. Фігово якось, дуже. Не знаю, вони так швидко почали бити, що я навіть не встигав лікуватись. Давайте зараз підемо до них.
Заберемо просто речі і втікнемо. Я зараз у них все заберу. Як бачите, я здох. Ну да, треба було не йти туди. Все взяли. Я, коротше, пішов все вертати. Пацани, як ожидалось, тут був лут, я не побачив його. І мені не хочуть давати рекламу. Так що нічого з нас тут не вийде. Окей, я все забрав, коротше. Наступного відео будемо строїти будку. Побудуємо будку. І думаю, все. З вами був я, Назар. Всім удачі, всім пока. А, і ще про лайки і підписку не забудь.